солдат! Росіяни не можуть зрозуміти, що це дійсно є народна боротьба. 80% того спротиву, який чинився і чиниться, він не контролюється, як ворог любить казати, та центрами прийняття рішень. І ворог цього не розуміє. Вони досі бігають по Запорізькій області, по гаражам Криївки шукають. Поки Збройні сили України знищують окупантів на полі бою, на тимчасово окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя активізується партизанський рух. Їх ніхто ніколи не бачив. І ніхто ніколи не слышав, видять іноді результати їх робот. Це нас символізувало для рашистів як загроза. Тому що вони зрозуміють, що нас дуже багато. Масштаб руху опору зростає. Дії партизан не лише деморалізують росіян, а й морально підтримують український народ, що залишився в окупації. Коли де русський Ванька гуляє по Бердянську, по нашому Мелітополі, і десь читає в своєму телеграм-каналі, що там ліквідували того, там підірвали тих. І водночас він бачить на паркані «Русський Ванька, ми знаємо маршрути твоєго дежурства, ЗСУ близько, смерть ворогам, ми тебе вб'ємо». У нього картинка складається. Злагоджена робота ЗСУ та партизанів уже приносить свої результати. Українці неодноразово доводили свою мужність, силу та жагу до волі. Чекайте, ЗСУ вже поряд.